Вітаю в етері Балінформкомпанії, аналітичні розмови з нашим постійним гостем, політиком, громадським діячем, очільником одеського міського осередку всеукраїнського об'єднання батьківщина Михайлом Поживановим. Вітаю вас, пане Михайле! нарешті, ви в нашій студії, і сьогодні ми бачимося віч на віч. Сподіваюся, що такі зустрічі розмови у нас будуть і надалі. Як ваші справи, як ви поживаєте? Що у вас нового? Ну, слава Богу. Я вас теж вітаю, вітаю всіх, що маю вже фізичну можливість бути особисто присутнім. Все це. Буду сподіватися, що все в минулому. Тому нове життя і вперед. Да, при можливості буду насправді заїжджати і з великим задоволенням в студії тут з вами працювати. Це набагато краще, от той контакт, все. Набагато краще. Ну і користуючись нагодою, не можу оминути таку новину. На минулому тижні вас було обрано заступником голови наглядової ради Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, серед членів наглядової ради такі відомі особистості в сфері освіти і культури, як Василь Кремінь, Іван Малкович і ви. Тож, будь ласка, розкажіть, чим займатиметеся, який ваш ореол повноважень і як, на які, які зони впливу? Ну, насправді, президент Національної академії педагогічних наук, колишній міністр Василь Кремень очолював наглядову раду. Ми з Іваном Малковичем заступники, віце-президент Академії мистецтв і директор Національної картинної галереї Юрій Вакуленко, секретар ради. У нас такі потужні люди, як ну, скажімо, Василь Лазарішенець. Перший віце-президент Академії медичних наук, сьогодні академік, директор інституту імені Мосова, практикуючий хірург сам. Да, він віддати належне Василю Васильовичу. Він дуже потужно працює. Ну, людина, котру, я думаю, що спочатку України всі дуже добре пам'ятають, Василь Васильович Дурдінець. І міністр внутрішніх справ, і перший віце-спікер, і де він тільки працював, працювали, ту кількість ми з ним кілька разів були в Верховної Раді. Він також Ігор Герлітвін, надзвичайний повноважний посол України. Він був в Китаї, в Індонезії, в Сінгапурі, в Корейській Народно-Демократичної Республіки, в Монголії. Тобто ну, дуже велика кількість дальній схід. І Ігор якраз за цей розвиток він очолює сьогодні Общество Дружби Українсько-Китайська. І ми сподіваємося, що це теж ми зможемо десь долучити і допомагати пану Олександру Цугорко, ректору сьогоднішньому. Ну, Це головне вищий навчальний заклад, який випускає. Там кілька спеціальностей, бо всі так кажуть: ну, типу, художники, ну не тільки художників, там і дизайнери, і архітектори, і скульптори, і художники, звичайно, бо більша частина, скажімо, центральної України, да, і вищому начальному закладу вже 106 років. Тобто він вже багато років працює в цьому напрямку. І більшість найбільш відомих. Митців сьогоднішніх вони випускники або Львівської національної академії мистецтв, або ну, Львівська академії мистецтв, або вот, Київському Національному, Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури, контроль, Добре, міжнародні зв'язки, допомога учбовому процесу. Навіть повірте, коли ми після нашого засідання, ну не всі, скажімо, кого призначили до наглядової ради, а це ж утворюється по підпорядкуванню цей вищий навчальний заклад підпорядкований Міністерству культури і інформаційної політики. Відповідно, наказ підписував сьогоднішній міністр Ростислав Карандєєв. І е, дехто з людей. Ну, Мені важко сказати, як він формувався, але склад дуже потужний. Я в багатьох вищих навчальних закладах знаю наглядові ради, вони не настільки потужні, як тут. Тут ну, такий зірковий насправді склад, і це дуже добре. Я сподіваюся, що ну, ми разом зможемо змінити ситуацію. Так от, коли ми пішли по вищому навчальному закладу. Зайшли в актовий зал, там ну, воно так і сплановано було, ми і фото зробили спільно, рада університету теж ну, академії там була, наукова, учебна рада, да, і всі сиділи в куртках, бо холодно, Опалення не вистачає, а відповідно, грошей не вистачає на всі ці речі. пішли по аудиторіям. де де можна працювати, де е, теж потребують вирішення питань. Думаю, що от всі ці речі в наших повноваженнях і е, будемо працювати. Я вдячний дійсно е, ну всій раді, бо е, нас перелік міністр призначив, або ж самі вже. По домовленості визначались хто. І от насправді мене з Іваном Малковичем обрали заступниками голови, Василя Кременя. Ми одноголосно обрали головою наглядової ради. І в такому потужному складі, я думаю, що ми зможемо насправді бути корисними. Це я сподіваюся, дуже добре от бачите, так слідкуєте за нашими ета, подіями. Не сумніваюсь, у вашій ефективній праці спільній. Пане Михайле, таке питання дуже тривожне, і в умовах російсько-української війни воно хвилює кожного українця нині. Як будуть вибудовуватись надалі стосунки між Україною і Америкою, тому що нещодавно, буквально в інтерв'ю BBC перша леді Олена Зеленська заявила, що над Україною нависла смертельна небезпека. Адже залишитися без підтримки Америки це означає просто пряма загибель. Як ви вважаєте, що нас чекає далі, і чи справді так все дуже страшно і печально? Як воно в житті буває, від любви до ненависті один крок. Дуже часто таке буває. І іноді деякі речі, котрі мозгами ми розуміли, чому воно відбувається, але. Було дуже велике бажання пропагандістське показувати це ще більш широко, переможну ходу і решта, решта, решта-решта. А при цьому якісь кроки, котрі просто треба було тихенько робити, і вчасно, і вчасно вони не робилися. І Ну, реально, сьогодні тут, сидя в студії, да, коли ти не мав тої відповідальності, дивитися і заднім умом сьогодні критикувати, це дуже легко. Да? Українці мають право знати правду. А це було би правильно. Тому не треба було робити в отой один єдиний марафон. не треба цього було робити. Не треба було обирати спікерів і давати їм, що вони мусили казати. Ні, треба було великим полководцем, там, як Буданову, виходити і розповідати, що я вже готель на осінь 23-го року замовив в Криму. В Криму. Да? І ми будемо там відпочивати, а на нього ж дивиться все суспільство. І воно формує власну точку зору. А виявляється, все, ну, м'яко кажучи, трошки не так. І коли це все вилазить. І потім починається, один каже геній військовий, головнокомандуючий да, Збройних сил України, а дехто говорить, а не такий він геній. І сьогодні це все виноситься от в ефіри, а у людей сформована певна точка зору вже те, що відбулось. Хоч я вам щиро э, скажу, я жодного військового і, в тому числі з президента країни, я не знімаю відповідальності, чому Херсон, Херсонська область, була захоплена э, практично без жодного вистрілу протягом трьох днів. Чому э, узбережжя Запорізької області, да, включає э, Мелітополь, Бердянськ, Чому вони. Фактично без жодного вистрілу, забрали. Чому з цього боку підійшли окупанти до Маріуполя? Бо Маріуполь мав захисну дуже гарну смугу з боку ДНР, так званої, з того боку, з Східного мікрорайону. І там би, я думаю, що трималась, а коли зайшли... З тої частини міста, де їх просто ніхто не чекав, через три дні. Тому і світло з 2 березня пропало в Маріуполі, тому і бомбування це було, тому і паніка у людей, тому телефони, мабуть, не працювали. Да? І тільки завдяки там. Давайте відверто і полку Азов, 36 й бригаді, нашим нацгвардійцям, хто там був по гранцам, хто був в Маріуполі, він протримався там до того, коли хтось знову дав команду. Хлопці, збирайтесь, ідіть, здавайтеся, в полон, ми вас будемо забирати. А мамки до сьогодні виходять. На Хрещатік, розуміючи, що з цього політичного шоу ні треба робити, бо вони своїх синів хочуть побачити, і кажуть, чому ви там п'ять людей забрали на Медведчука, поміняли. Да? А решта сьогодні вже 560 днів знаходяться в тому полоні. І нічого мамки про своїх синів не знають. І Ви не долучаєте весь вплив світовий для того, щоб вирішити це питання. Воно є. І між собою люди це обговорюють. Але коли дивишся марафон, ти цього не бачиш. І оце прикро. Тому е, я 100% з вами погоджуюсь, е, суспільство повинно знати правду, якою б гіркою воно не було. Бо е, тоді ми зможемо е, насправді підготуватися. А що мені не прикро, було е, чути інтерв'ю Дуди, що 23. Лютого 22-го року під час свого останнього візиту він виявляється ввечері за там кілька годин прощався з Зеленським, казав, Володя, там побачимося. Ні, вони все знали. А ми не знали. Для нас як сніг на голову. Чого ви лікались? Чому ви людей не попередили? Чому, може, навіть. Добровольців було б більше. А якщо б в Навбат ударили, а може б не було б ні Чернігівщини, ні Сумщини, ні той же самий Херсонщини, це питання. І питання тим, хто оту інформацію не дав людям. Краще гірка правда. Але тоді ми готові, і тоді ми розуміємо, в яких умовах. Я сам собі задаю питання, хлопці, Сполучені Штати. Проголосували закон про ленд-ліз. І ми їм не скористалися. А він термін дії був до 1 січня 20, до 1 вересня 2023 року. Ну у них бюджетний рік і все, що закладено, його треба було розпочати використовувати. І тоді це б вже працювало. І, можливо, оця затримка сьогоднішня не була б настільки актуальна. А ви не планували, що така затримка може бути? Ви не планували, що вибори е, свої місцеві для Сполучених Штатів набагато важливіші, ніж та ситуація, що є в Україні? От просто в розмові там, з людьми, да, коли починають, ну як же вони там, от Велика Британія, Сполучені Штати, Євросоюз, вони що там, щось не розуміють? А коли Росія напала на Сирію, ми що, сиділи в Україні, щось розуміли? Ну, іноді могли там е, кілька слів сказати. А інші рухи-булики ні. Те ж саме у них. Свої питання для кожної країни, вони важливіші. Хто то цим користується, ну, скажімо, по-шантажистки, як це сьогодні робить Угорщина, там, Словаччина розпочала, да й та ж Польща? Ну, давайте відверто, да? поляки, ну таке враження, що вони на ті граблі наступають другий раз. Ми ж реально пам'ятаємо, коли Українська Народна Республіка в 1918 році підписала з поляками угоду, так, що вони разом борються за територію УНР, разом з поляками, борються з більшовиками. Поляків вистачило рівно на рік. Після того вони з большевиками домовились, щоб поділити територію, та частина Львівської області, все, воно пішло до Польщі. І считайте, до 1939 року поляки цим користалися. Так? А потім Сталін домовився з Гітлером. І завдяки тому, навпаки, Польщу подірібанили. І е, уроки історії ніхто не вчить. Вони найкращі друзі з першого дня війни, а потім е, втрачається щось в їх виборчій риториці і з'являється зерну питання, але да? ви члени Європейського Союзу. Це рішення приймали не Польща і Україна. Це рішення прийняли ви, консенсусом всі страни. І це стосується і водіїв наших, котрі до сьогоднішнього дня не розблоковані. Да? В Польщі, це ще і Угорщина там зараз по Захані приєднується Заханчоп теж там починають блокувати всі ці речі. Ну так не можна. І ми це все розуміємо, але ми мусили Міністерство закордонних справ. Офіс президента, Інститут стратегічних досліджень, всі, хто аналітичні групи працювали, вони повинні були давати власне доповіді. А якщо вони ці доповіді давали, головне управління розвідки, да, бо це завжди була альтернатива там, Служба безпеки Інститут стратегічних ГУР, вони пану президенту. Кабміновські структури, вони кожен давав аналітичну довідку і прогноз, що воно повинно бути. А пан президент мусив приймати рішення і надавати вказівки, якщо він бачив, що там, в тому чи іншому напрямку, може бути загроза. Якщо це ніхто не реагував, і сьогодні, як сніжний там на нас, це одночасно все звалилось, це прикро. Це говорять. Що проблема не в голові одного генерала, це проблема всієї вертикалі влади. Мені здається, це очевидно. І люди це розуміють. От це головне. І коли вони починають там сьогодні добре, що сказали, що насправді виборів не буде. Да? А тим не менш, хтось починає мерятися рейтингами. Причому ці рейтинги ну, з політологічної точки зору. Ми ж з вами розуміємо смішні. Коли ви вставляєте неіснуючу партію Залужного, коли ви вставляєте неіснуючу партію полка Азов, котрий ну, реально по великому рахунку, скажімо, одне ціле. вставляєте блок Зеленського і тут же пишете поруч Слуга народу. Ну, ви ж розумієте, вставляєте. Петр Алексеевич Порошенко, і тут же пишеться е, партія Олексія Гончаренка. Ну, смішно, да? ну, он там в е, это, Того ж кличка окремо, бо він все одно там, е, щоб ні казав, свою партію е, разом з Євросолідарністю по Києву, більшість все вони працюють, і все ж зрозуміло. Так? Тимошенко вставляєте, пишете, що там один відсоток. А це не правда. Ну, реально, неправда, тому що жодна політична партія в Україні не має такої організаційної структури, як має батьківщина. І ніхто, ніхто не розбігся, на відміну від багатьох. Да? І структури працюють, структури зустрічаються з людьми, структури допомагають людям постійно і. Як мінімум, ті люди з ким е, співпрацюють сьогодні Батьківщина, це буде 10, і 12, і 15%. Да? Обман, де в суспільство от це все вноситься. Навіщо це сьогодні робиться? Хто от за ці ніточки е, дергає в інформаційному е, просторі? Е, е, важко сказати. Якщо ви думаєте, що ви штучно щось там наговорите, і ну, суспільство вдруг там зміниться, ні. Ну, я неодноразово там і у вас в терах казали, сам навіть зустрічаюсь з будь-якими там політиками. Я завжди казав, не думайте, що ви умніші, ніж в цілому, наше суспільство. Іноді люди набагато розумніші, Кожен в своєму там якомусь напрямку, ніж ви. Ви ну, вам повезло в силу, там тих чи інших обставин. Отак так що ви потрапили до того списку там, 100 якимось в список слуги народу, і ніхто не дивився на ваші якості, хто ви, який у вас досвід. Ага, слуга народу. Я голосую проти Порошенка, проти ЄЦ, проти всіх старих політиків. Ідіть. Да? І по мажоритарки, ну, дуже потужні люди. Ні, змогли перемогти в багатьох регіонах України представника просто молодого хлопця чи дівчинку. А вони думають, що все, вони Бога за бороду спіймали і що так воно може бути. Це неправда. Може, це потрібно, щоб країна через це пройшла, але це дуже велика вартість от цього, для суспільства. І я би все ж таки хотів, щоб мною керували досвідчені люди, Котрі реально розуміють, як працює державна машина, котрі реально розуміють е, власну відповідальність за то чи інше е, рішення, котрі е, насправді, не на словах, а на ділі розуміють, що закон понад усе. І коли, е, як то кажуть, не знаєш, що робити, поступай по закону. Коли ні нетхують, ні думають, що. Ой, ні, в сьогоднішній ситуації, ну що, мало ли, що там в 96-му році написали в Конституції. Ми можемо сьогодні взяти це не виконувати. Ну, мало ли, що там в Конституції написано, що місцеве самоврядування це село селище місто. Да? А ми видумаємо іще щось. А ми ж децентралізацію видумали. Добре, так поміняйте Конституцію. Ми говоримо, що не можна е, окремим законом. Втручатись в старі часи. Добре, Поживанов витримає це. Да? Я дивлюсь на хлопців сьогодні, ну, умовно, хлопців вже люди поважного віку, хто були народними депутатами України першого скликання, хто в той дуже важкій політичній ситуації вона не легше, ніж сьогодні була. да, вплив Комуністичної партії Радянського Союзу? Як все було вийти, проголосувати Акт Незалежності в Верховної Раді, коли більшість в парламенті була прокомуністична? Так? відстоювати ці речі, вийти на референдум 1 грудня, провести або і все зробити, ламати це все? А сьогодні над ними, та яка вам пенсія? Живіть на загальних умовах. Навіть тим пропонуєш зробити ну, якусь там персональну пенсію як засновника держави, як людей, хто поновив державність в Україні. Ну розмови, ой, ми лякаємося. Бо сьогодні, якщо скажемо, що в якоїсь частині там Верховної Ради е, піднімем цю пенсію, аж як же суспільство це сприйме? А вчити суспільство цінувати наших героїв, цінувати тих, Хто на певному етапі ці речі робив, тоді держава буде. Коли ви граєтесь, а як спрімет общества, то ви обществу в той момент кидаєте те, що йому сподобається, а потім, виявляється, це не працює. І ви все общество заводите в більш гіршу ситуацію. Тому я хочу, щоб реально в країні були потужні е, управлінські кадри котрі мають досвід, котрий не повинні на вас, на мені, на всіх, хто дивиться на нас, експериментувати і думати, а мой відосик прокатить чи не прокатить. От ви сьогодні називаєте дуже багато факторів, які так чи інакше вплинули на ситуацію сьогодні, зараз яка відбувається Абсолютно. у нас, Да? Але. Тим часом, поки протистояння між демократами і республіканцями, поки зараз вибудовуються подальші стосунки між Україною і Америкою, ми втрачаємо дорогоцінний час. І, от буквально зараз окупанти активізувалися по всій лінії фронту запеклі бої Авдіївка, Мар'їнка і таке інше. І зараз навіть з'являється такі в пабліках, російських пабліках така інформація, що, начебто, вони активно йдуть і діють загарбники. В них все получається, а українська сторона йде у відступ і здачі своїх позицій. Ви розумієте, що зараз відбувається? Час втрачається. Таке інформаційна, такий інформаційний колапс також відбувається. Чим це загрожує? Знаєте, тут. Головне, щоб ця інформаційна, ви сказали російська, але реально це ж йде через всі наші телеграм-канали, через наші засоби масової інформації. І таким чином певна упадністка там частина, да, вона намагається тут сформувати теж якусь точку зору. Те, що сьогодні а, насправді на фронті нелегко, це правда. Ну, хлопці розповідають, що там на 10 дронів а, повністю ребом захищеними, бо наша Радіоелектронна безпека не бере їх чомусь, іде наш дрон, котрий їх реб спрацьовує. Ми ні на передодні війни, ні за час війни. Реально не налагодили велику потужність по пулям, по снарядам, по дронам, я вже не кажу по якимсь там артилерійським чи протиповітряній оборони установкам. Да? І ми сьогодні, ну, реально, а що ми не розуміли, да, нам Чехія, Словаччина, там, Болгарія, Румунія. Інші країни надавали, або всі країни Польща, всі країни бившого е, стран Варшавського договору, надавали що? Стару радянську техніку, котру вони вже е, реально хотіли оновити по стандартам НАТО. НАТО не надавало там певною мірою грошей спочатку, да? потім знайшли цей механізм, вони її відправляли тут. Так, да, вона нам допомагала на тому етапі, дуже сильно допомагала. Бо коли ми втратили все своє, пороздавали теж невідомо, куди і яким чином там, протягом 30 років е всі запаси Збройних Сил України е просто знищувались. Воно було. А що нам почали потім надавати країни, здавалось би, е ну, потужні? Так, да, ми отримали леопарди, Леопард 1а зразка з середини 90-х років початку 2000-х, тобто їм теж сьогодні, вже по 20-25 років, да, ми отримали Абрамси. Але ми пам'ятаємо, да, їх треба привезти на базу, їх треба підготувати. Ви ж не віддали Абрамс ну, той, що так, Ключ зажигання повернули, він пішов. Ви віддали те. Що вам треба було списати, і утилізувати тут, на нашій території. А тепер, опа, виявляється, не ваше. Свою ми не створили промисловість оборону, розмов було багато, грошей, здавалось би, там виділялось багато. Сьогодні, по ми дуже велику кількість, вон, все ПДФО забрали у громад в порушення ну, реального бюджетного кодексу і існуючого законодавства. Добре. Бо благаєш цель, благаєцель, дозволяє все. І те, щоб там ні, ну, хтось не сварився, сказали: ми це все віддамо на створення оборонної промисловості. Ну, побачимо, це ж дуже швидко, це все. Будемо бачити ці всі корупційні скандали. Вони пройшли? Чи нас будуть продовжувати звинувачувати, що гроші навіть на оборону ніколи не доходили? Реально, десь по дорозі вони там втрачались. Як підписувались на оборону, на ракети, на все контракти тут детективи почитаєш іноді в телеграм-каналах. Да? Ну, Розборок ми не бачимо. Людей, хто б сидів за ці речі, ми не бачимо. Але ми і зброї не бачимо. І оце шкода. Це шкода. Бо цього немає. Але думаю, що розборки, ну, вони будуть продовжуватися в Сполучених Штатах. Але певний компроміс якийсь, я думаю, що буде знайдений. Реально, і розпочавшися сьогодні візит президента Сполучених Штатів і продекларовані, скажімо, всі ті зустрічі, котрі певною мірою може і вплинути. Навіть якщо не проголосують і проголосують десь в січні повернутися до цього питання, хоча я б цього не хотів, бо це певною мірою сигнал. І сигнал не тільки нам, не тільки українцям це сигнал Європі. Бо Європа теж ну, зайві гроші там віддавати, не віддавати, а якщо вони в нікуди, да. і е, активізація позиції того ж Орбана. Він же сьогодні, е, як прем'єр-міністр Угорщини, не Угорщиною займається, да? а він місію обрав і матається по світу. Сьогодні паралельно. Одна справа, коли наші високопосадовці їдуть, і вони допомогу вибивають, щоб наші хлопці їм трошки легше було на да? А той мотається: то Китай, то Франція, то Іспанія, то Аргентина, то Сполучені Штати із одним меседжем. Україні не треба допомагати, вони все одно не виграють цю війну, вони все одно програють. І, от як, знаєте, такий долбіт, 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 і ніхто його не зупинить. А Угорщина сьогодні країна, член Європейського Союзу, член Північно-Атлантичного Альянсу, двох організацій, де статути на підставі того, як в свій час сформувалася Організація Об'єднаних Націй, де Консенсусом приймається, і є країни, які навіть право вето мають. Да? А тут навіть права вето нема. От було б хоча б право вето на Угорщину, хоча б у Франції чи Німеччини ну, головних країн-донорів Європейського Союзу, хто утримує той Європейський Союз, немає. От вони виписали так, що всі 27 країн Європейського Союзу. Прийнято рішення 14-15 е, рада ЄС перших осіб буде проводитися в Брюсселі, так і вони повинні проголосувати всі, що процес вступу України розпочався. Позиція Орбана нам понятна, пане Михайле. от деякі політичні аналітики зауважують, що пан Орбан в своєму минулому був дуже професійним і адекватним політиком. То що це недалекоглядність якась така? Чому? От зараз вже багато європейців занепокоєні, що сьогодні-завтра може така стати ситуація, що НАТО взагалі не буде. І вже навіть сьогодні Німеччина задумується про те, що рано чи пізно їй доведеться мати пряме зіткнення з тою самою Росією. Ну, я не думаю, хоч побоювання виступи є, ну ми ж пам'ятаємо Трамп перший раз, коли там предыдущий його президентський термін, він кілька разів натікав на те, що Сполученим Штатам, оце НАТО, котре вони повністю тягарь весь фінансовий тримають на себе. Їм потрібно, що європейські країни, котрі входять в склад НАТО, вони там виділяють ну, мізерні якісь гроші. А Сполучені Штати фактично це все і навіщо це Сполученим Штатам. Ми е, умовно самі себе захистимо, а ви ж там вирішуєте тоді самі. А у нас будуть тільки, е, ну скажімо, угоди. І е, ми ж е, пам'ятаємо, да, Франція навіть до Макрона да, е, постійно виступала за те, що хлопця давайте розглянемо питання створення об'єднаних сіл Європи. І, ну, це лунало над французами все время казали, ну, сміялись, ну не сміялися, все одно якось несерйозно це сприймали з боку і Велікої Британії, і Німеччини. Але сьогодні, так подивишся, може, воно і насправді потрібно було. Але треба, враховуючи ці помилки. Не може бути, да, сьогодні ти адекватний політик. Може він адекватний для себе, бо вони, коли почали робити зміни в своїй атомній енергетиці, вони дуже величезні гроші, там десятками мільярдів євро, отримали кредити від Російської Федерації. І реально от Пам'ятаєте, в 2013 році під час Революції Гідності, коли ну, Азаровський цей виступ і відмова на Вільнюському саміті, тоді, що Україна буде рухатися в Євросоюз, він поставив на паузу, вийшов Майдан розпочався. І нібито Євросоюз, як, раз ви не йдете, ми може не дамо фінансування. І ми отримуємо 3 мільярди доларів. Кредитних ресурсів від Російської Федерації, котрими ну реально Янукович. Вот за ці два місяці скористувався, що в касі їх не було. Потім ми відмовлялись повертатись ну, вже Україна після Революції Гідності, там Турчинов і Порошенка казали, ні, де ці гроші. вон Яценюк, став прем'єром, кричав, що я 100 тисяч прийняв на рахунках державного бюджету, нічого нема. Тобто їх вкрали, і Росія дозволила. Отримати гроші, вкрасти особисто, не знаю, поділився з Азаровим, може там з двома-тремя міністрами, може хтось ще фуру подогнав, і да? кудись їх там е, ділять ці гроші. Те ж саме відбулось в Угорщині. І про це, ну, от хто там з угорцями спілкується, перші гроші, котрі заходили з Російської Федерації, дуже легко. Орбан з ну своїм оточенням прихильниками розпоряджались, не звітували ні перед ким, Вони практично за ці гроші монополізували засоби масової інформації. Сьогодні, з точки зору демократії, от вони дуже схожі, по впливу те, що у нас з єдиним марафоном, те, що сьогодні відбувається там чи в Китаї, чи в Російській Федерації, чи в Ірані, де точка зору, не Орбановська, вона не може лунати, бо нема просто інших телевізійних каналів. Це все керується їм. Були зроблені дуже ну, потужні кроки для того, щоб сформувати власну більшість. І я вам скажу не випадково навіть видавались ці всі паспорти в порушення внутрішнього нашого законодавства, внутрішнього законодавства Словаччини, Руминії, Сербії, так званим етнічним угорцям, хто проживає на території от мною перерахованих країн, вони видавали паспорти. А більшість цих країн. Не дозволяють мати другого громадянства. Люди їх отримували умовно втіхую, бо там давались певні преференції, певна соціальна допомога цим людям. Йшлося про те, що вони щось будуть там доотримувати в соціальному плані. І це фактично мільйон людей отримало ці паспорти. Десь 150 тисяч наших, півмільйона руминів. До 200 тисяч словаків і сербів, ну угорського походження отримали для наших і для сербів, да і для руминів це потужне було, бо, скажімо, паспорт Угорщини це паспорт країни Європейського Союзу. Тобто з цим паспортом можеш їхати. В будь-яку країну Європейського Союзу без дозволів, без цього влаштовуватися на роботу, реєструватися там, і потім в тих країнах отримувати там соціальну допомогу, пенсії і решту. Да? І пересуватися не так, як Румунія, вона ж до сьогоднішнього дня, там постійно на цих європейських самітах Австрія чомусь блокує. Зняття статусу, щоб вони вашли в Шенгенську зону. І Болгарія і Румунія, країни Європейського Союзу, здавалось би, да, можуть десь щось робити, але шенгенську зону вони ще не працюють. Тобто безвізового такого режиму не, пункти контролю лишились, тому, може, угорський паспорт комусь там із Румин теж був. А саме головне, що ці люди, цей мільйон, практично орбаним надав ці речі. І вони мали право. Голосувати. І голосували в тому числі на території України за Орбана по угорським паспортам, по угорським спискам. І голосували за Орбана, не за. Бо вони інших там е, політиків не знали. А на країну, в котрій мешкає 10 мільйонів е, мільйон людей з паспортами, ви розумієте, від будь-якої політичної партії ти сразу на 10% майже відрив. І він застабілив ту більшість, коли вони ні в парламенті можуть не дивитися на опозицію. От сьогодні, скажем, міський голова Будапешта, я так з ним один раз зустрічався в минулому році. Абсолютно адекватна, нормальна людина. Розвиток Будапешта сьогодні йде просто потужно. По захисту, по соціальним там якихось програмам, містобудівна політика. от Мені щиро подобається. Ну і плюс місто, да, от, е, стара частина, е, там що Пешта, Що Буде, де Королівський Дворець, вони все це зберігають. Ну Воно е, більш правильно робиться, ніж в багатьох навіть містах у нас. так А він того впливу, от здаваючись, Да він не має. Бо по телебаченню ні. Все в одних руках. І оце призводить до такої політики. Тому, можливо, ми довго йому присвітили да, цьому пану Орбану. але оце все призводить до такої політики. Котру вони проводять. І сьогодні, коли Євросоюз заблокував їм там виділення грошей, бо вони почали казати, що Угорщина вибрали на себе при вступі певне зобов'язання, Україну вони зараз насілують, да, проголосуйте. Керівника Набу призначте, в САПі тисячу людей поставте, в Набу тисячу людей поставте, дайте мільярди там на їх утримання, робити то, робити то, прийміть про Пепів закон, який все і вся порушують. Все проголосували. Знаходиться все одно говорять. А ти брав на себе зобов'язання, ти їх не виконав. Євросоюз сказав, добре, ти не виконав, ми не даємо гроші. Він підняв цей гвалт. І я ж розумію. Перший крок вони відкрили фінансування. Він промовчав про фінансову допомогу, коли голосувалось там, або приймалось рішення про 50 мільярдів. Да? Зараз він знову гвалт підняв, виторговує щось. Тому, може, він і не такий дурний з цієї точки зору, він просто збагачується, збагачується і збагачується. Да? А Прикладом від для нього не ми були з нашою корупцією, а прикладом для нього були розвинуті європейські країни. Ну, пан Шрёдер, колишній бундесканцлер, да, Сьогодні на побігушках в Рау Газпромі, Путінський там співа, підспівака, і це ж все бачили. А ту політику, ну, в цілому більшість політиків Німеччини, включає ту ж Ангелу Меркель, да, вона там гралась словами, а насправді воно ж е, трошки, е, якщо б засудження ще Грузії 2008 року було правильне від всього світового товариства, а може, і Сирії не було, і України точно б не було, ні 2014, ні 2022 року. І ми ж це все розуміємо. Да? А цього не було. А як величезні країни, там, Австрія, сьогодні, ну як ми можемо? У нас 25 мінімум, а то і 35% валового внутрішнього продукту пов'язано з Російською Федерацією. А як же ми зможемо від цього відмовитися? Ні. То санкції ні. Давайте ми от щось так зробимо, а потім дивимося, санкції на них не впливають. Ви там якусь кількість людей, ну... По санкціям, там нібито і призупинили їх статки, але статки забрати не можете, бо це, скажімо, фізична особа. Ну, добре, ви їй не дали виїзд. ну, А гроші забрати, ну, якщо ви тут заберете, навіть державні гроші. А тоді Арабський Мір за те, що Сполучені Штати в свій час зробили з Іраком, да? ну, по великому рахунку, це ж та ж сама альтернатива. Давайте. Американські гроші десь на території там, Дальнього Сходу чи там, всіх арабських государств, теж заморозимо, давайте заморозимо активи простих американців. Ну, будуть кричати, що права людини тут. Тут те ж саме. От ті, хто розраховують на це, воно не спрацює. Тобто юридичний механізм світовий, ні Сполучених Штатів, ні Канади, Ні Великої Британії, Ні Європейського Союзу він не дозволить ці гроші впрямую забрати: рішення Гаафського суду, признання Росії, признання певних фізичних осіб, що вони були членами той терористичної організації, після того на підставі рішень міжнародних судів, рішення. Країн, а потім по окремим кампаніям по поверненню і всьому остальному. Це процес на десятки років. Бо так, як судова система е, працює, вони сьогодні по mh 17 реально не змогли нічого е, зробити, добитися. і А скільки вже з 2014 року пройшло? Да? 9 років. Тому е, мені хтось з юристів, я звершав з камерою стирайх. Зустрічався, розповідав людям, хто втратив в Маріуполі своє майно, житлове, нежитлове, бізнесова. От, Який може бути механізм? Кажу, ми можемо там от, ну, виграти десь в Європейському суді, як воно буде відбуватися. Каже, Михайло, можемо. Але Ходорковський у 2002 році виграв 85 мільярдів, суд був ну, такий е е е сильний. І жодної копійки з 2002 року ще не отримали від Російської Федерації на підставі рішення Європейського суду. І вони ж це все бачать, і тому кажуть, ми е не знаємо, як воно буде працювати. Тому, е коли ми щось обіцяємо, кидаємо ті чи інші красиві слова, е ми повинні реально розуміти, працюючи цей механізм чи ні, щоб таких зайвих обіцянок не було. І не заводили суспільства в помилкове очікування. Це гірше за все. Краще, от вони образились там чомусь на залужного, Да? От стаття в The Economist була, де він. А що він сказав? Що хлопців треба беречь? Да, і я за це. Що е, лінію мені побудували, а по великому рахунку лінію будує не він, да? а міністр. Ну, Там же є перерозподіл обов'язків у нас сьогодні по закону. І Верховний головнокомандуючий, і президент України, і уряд ну, мусили б нести в тому числі відповідальність. І він це сказав: він, нібито зрадник, там всі ці безумні безугли вилазять, починають дур якусь нести, а замість того, щоб його зупинити, навпаки. Воно все поширюється і робиться е, неправильно. Тому е, от такого не потрібно. З суспільством треба розмовляти на рівних і правдиво. І тоді ми завжди знайдемо шлях вирішення. І тоді, можливо, хлопці знову повернуться, не будуть там думати як через Тісу, через, через Дунай, чи через Молдовський кордон. Проскочити на ту сторону, а будуть як хлопці з перших днів війни, особливо там в березні, дуже велика кількість черги стояли до військоматів. Сьогодні цього нема. Давайте щиро про це казати. Пане Михайле, дивіться, суперечлива така позиція деяких країн Європейського Союзу, а подеку навіть абсурдна. Проблеми між республіканцями, демократами в Америці і таке інше. Тобто дуже є багато проблем і зростання на цьому фоні локальних конфліктів у цілому світі. Чи вистачить у Америки, у Сполучених Штатів Америки взагалі, політичної волі, фінансової потужності, аби підтримувати демократичні процеси в світі? І чи можемо ми, як Україна, країна, яка воює зараз, надіятись на цю допомогу у розмірі 60 мільярдів доларів? Ви знаєте, реально 60 мільярдів вони нічого не вирішать. Дадуть нам їх не дадуть. Навіть дадуть сьогодні і дадуть 60 мільярдів, воно кардинально нічого не змінить. Відношення. Всіх наших партнерів повинна змінитися кардинально. Новітнє озброєння. Дурні речі. Ну, от я сьогодні прокинувся там у 4-й ранку, коли в Києві голосно вибухи протиповітряної оборони по всьому Києву відбувались добре, спрацювало, да? і. Ми ж реально розуміємо, кажуть, запустили десь там з Брянської області. А відповідь ні. Ми ж по Брянській області, навіть якщо у нас є сьогодні середній дальності ракети, котрі з Сумської до Брянської реально там навіть 200 км, можливо, вони б достали. Би. Бо реально, я почув вибухи, потім пройшло 2-3 хвилини і потім е, пішла. Тільки воздушна тривога. Тобто ракети долетіли швидше, ніж вся система е, с... відреагувала. Давайте відверто сказати. А ми не маємо права по цим позиціям в Брянській області дати відпір. Так воно не може бути. І оці питання вони, е, повинні вирішувати. І ті ж самі Дальні дії ракети там Таурус, то що ми постійно у Німеччини просимо. Разова нам Франція з Британією надалі свої ракети, да? потім все. А тут все ж таки стратегія всіх повинна кардинально змінитися. Якщо це ворог, ну не буває, що ви воюєте, українці, тільки на своїй території. А зась. Вони там пузо потирають, лупять з тієї сторони, взлітають звідки вони хочуть, да? вздовж кордону літять на этих тушках 95-х і луплять по нам. А ми на ту сторону не маємо права навіть нічого зробити. Да? А потім опладуємо, якщо наш дрон. Скло, якийсь там розбіл в якомусь то здані і нічого більшого там немає. Так війни не виграються. Тому це питання жорстке, і його насправді от над цим треба працювати. Ну, плюс відкидати позицію республіканців не можна. Да, Зеленському ж вже. Ні один раз на безпосередніх зустрічах і про це американський політикум весь говорить, вони казали, ну, своє кримінальне оточення, котре навколо тебе да, мені. Його ці дурні фрази, що я з ними прийшов, я з ними піду, я нікого типу, здавати не буду, хто найближчі навколо мене, це не працює. Ти ж не прийшов вирішувати питання там своєї е е компанії, якихось речей ось цих людей, е е ти прийшов і довіру отримав е від е багатомільйонної української нації. І в цій ситуації, якщо ти дивишся і бачиш, е що іншого шляху нема, то треба приймати е в тому числі іноді рішення, котре тобі не комфортне. Але вони можуть призвести до насправді покращення ситуації, зміни відношення. І тоді питання буде йти не про 60 мільярдів, а про 600 мільярдів. Про те, що можна долучити і то, і то, і то, бо воно працює на правильні речі. Перестануть розповідати, а вдруг там якась зброя потрапила не в ті руки, а вдруг ті гроші, котрі йшли на щось потрапили не туди, куди воно йшло. Довіра, довіра і ще раз довіра. Але вона дуже важко заслуговується. І втрачати її от, навіть малішими підозрами, втрачати. так так воно так от і вийшло. Воно ж все розпочиналося, а потім оп. І все це бачать, і бачать, ага. А якщо от ми маємо докази, і про це ну, там, неодноразово в різних ефірах, Вспомните, ну, нашу, нашого походження уроженки з Чернігівщини, вона чи сенатор, чи Конгрес Вумен, котра виступала да, з боку республіканців, вона ж наводила приклади, все. Ну, відреагуйте або запросіть, сядьте тут в ефірі і спростуйте це все по-правильному, так? Або тоді реагуйте на ті речі. А якщо ви відмовляєтесь е, покарати, кого звинувачують, то починають думати, що, а може, вся ця система працює е, під твоїм керівництвом, і тоді це зовсім інший аспект. А потім виправдовуватися набагато гірше. Я нічого не стверджую. Розумієте? Да? Аналізуємо... Але. І той аналіз, не в пользу того, що воно відбувається. І тоді розумієш, чому такі рішення відбуваються з того боку? Здавалось би, друзів. На цьому тижні. І Ще буде одна дуже важлива для нашої країни подія. Глави краї... 27 країн Європейського Союзу будуть обговорювати між іншим і українське питання, допомога Україні у розмірі 50 мільярдів Мільярди, так. євро України. І також будуть вибудовувати шляхи вступу України до європейського союзу. Тож, врешті-решт, чи здійсниться українська мрія? Чи вступимо ми найближчим часом в Європейський Союз? Ну ми мріємо? Мріємо, мріємо, але шлях це важкий. Я е, коротку дистанцію не бачу. Е, ну, давайте щиро казати, більшість там балканських країн вже ну там, не десяток. Я Туреччину вже не беру, котра е, дуже давно вже вони навіть Ердоган і рукою махнув, що ми вже відмовляємося, що якщо ми не потрібні, Європі так, але е, країни Балканські вони набагато довше. Чекали, і я не думаю, що от Україну приймуть, а тих ні. Бо тоді, ті, хто більш товаришують з тими країнами, з країн Європейського Союзу, вони завжди зможуть використати право віта. Я думаю, що прийняття все ж таки буде великим пакетом. Я сподіваюся, що і Україна і Молдова будуть в цьому пакеті, і Балканські країни в першу чергу. Кожна звичайна країна, кандидат в члени вступу до Європейського Союзу повинна виконати власне домашнє завдання. І от таким пакетом, ну, як їх аналітики говорять, що там 5, 6, 7 років, тобто до 2030. Року цей процес мусимо пройти, і от великим пакетом, можливо, збільшення Європейського Союзу повинно бути. І дуже хотілося, щоб, враховуючи консенсус, щоб політика окремих країн все ж таки була побудована не ну, на вирішення своїх якихось там містечкових рішень. Да? Котрі сьогодні комусь здаються важливішими, а вони впливають на ту єдність. Бо якщо сьогодні зруйнувати оці потужні міжнародні структури, таке об'єднання як Північно-Атлантичний Альянс, як Європейський Союз, то добра не буде, добра не буде. і це гірше зробить для всіх країн. Дуже важко той же самий Брексит ну, переживав Європейський Союз, да? нібито впорався, нібито пішло. Але якщо будуть ще подібні речі, да? а ми ж реально розуміємо, чому Британія пішла. Вона донор. Якщо Польща, Угорщина, Словаччина, там більшість цих країн, вони ж реципієнти. Вони ж отримували гроші. А Німеччина, Британія, Франція, Іспанія, Італія, скандинавські країни, Голландія вони давали гроші, щоб цим було розвиватися, щоб по гарним дорогам можна було їхати що в Польщі, що в Угорщині, що в Чехії, щоб розвивалась їх інфраструктура реально, нормально, приводилась до того стану, до тих стандартів. Якщо цього не буде, ну, хтось думає, що я разово відкусив, да, і щось там трошки вкрали і втік. Ну так не буде. На цьому ти ніколи щастя не побудуєш. А планомірна, реальна, нормальна робота, побудована на от, правильних демократичних принципах, єдиної економічної політики, да, підтримка. Ні, боротьба, а от те, що з нашими перевізниками роблять. Да? Якщо ми країни, котрі ви протягнули руку і сказали, що під час нашого горя ми знімаємо обмеження по вашому експорту, ми знімаємо обмеження по вашим там, перевозкам. Да? То хлопці, ну не грайтесь сьогодні. Кожна ж країна в окремій галузі вона є певним лідером. А тут приходить Україна. Де це все дешевше і реально за от роки, хоч там говорять, що у нас багато чого не робилось. Але ми сьогодні конкуренцію можемо реально почти в будь-якому напрямку казати: Ну, давайте так, Южмаш працював над стартами і зі Сполученими Штатами, і з тою Бразилією, і мав потужність там в аерокосмічної галузі щось робити. А якщо взяти наш металургійний комплекс, горно-металургійний, тобто наше все всерьо і продукція наших металургійних підприємств, воно дуже потужно могло конкурувати. Наша трубна промисловість, наша хімічна промисловість, наша машинобудування. Да, ми не мали внутрішнього ринку, але на експорт е дальній схід. Африка, Латинська Америка, ми ж продавали ці всі речі. Ринок Європи для нас був обмежен цими квотами, щоб не робити конкуренцію там, німецьким, французьким компаніям. Да? Але ми зайшли, а наша агропромисловість. ну Реально, ми ж розуміємо, якщо цей зерновий коридор. І всі кричать: якщо він зупиняється, то голод у світі. Бо ми потужні в цьому. І по кожному напрямку, будь то зерно, будь то молочна продукція, будь то рослинництво в різних квотах. Ми ж, коли квота була, ми ж пам'ятаєте, колись там ета. Два тижні січня проходять, ми по меду вибираємо квоту. По грецькому ореху ми вибираємо квоту протягом одного місяця. Ми річну квоту за два тижні відправляли і закривали її на Європейський Союз. І вони, прийняв це рішення, я думаю, що вони розраховували, да, і консультації проводили. А потім, ну, от, як позірну, ну, не буду повторюватися, да, все це чули. Такі речі не можна робити. Бо тут відповідальність за союз за прийняте колективне рішення воно повинно бути. Тобто, тобто, попри все, Україна, стикаючись з будь-якими складними проблемами, ми є потужними Так. і маємо бути потужними так. до перемоги. Ні, так ми ну, подивимося навіть тут у нас, ну люди працюють, не зважаючи на на що, виробляють е, продукцію. Не збіжали за допомогою на захід. Ну давайте це теж окреме питання, і воно до нього ще будуть багато разів повертатися. Я реально розумію, що е, той поток, е, ну особливо березня, квітня там двадцять другого року, да, а сьогодні теж. Ну, от статистику Євросоюз там надав. За останній місяць на 58 тисяч тих, хто встали на облік на соціальну допомогу по Євросоюзу, на 58 тисяч українців збільшилось. Тобто, це ну, здавалось, ми ж тут? Да, Якась частина продовжить. Ну, там прийняли рішення до 2025 року, що до березня продовжили Євросоюз цю допомогу. Звичайно, якісь там. Гроші, котрі тут важко знайти. А сьогодні в будівельній галузі е, фахівців знайти дуже важко когось, в комунальному якомусь господарстві е, дуже важко знайти людей, там гарного сварщика чи е, з руками людину важко знайти. Давайте про це теж щиро казати. А потужності, над чим працювати, навіть на сьогодні, вони є. Те ж саме будівництво, я вдячний там. Ну, вже не десяткам, да, а там єдиницям компаній, котрі сьогодні продовжують будувати, що в Києві, що в Одесі. Я реально розумію, що, можливо, там Львові, Ужгороді, Франківську чи Тернополі це проще робити, ніж тут. Да? Бо коли ти ну, періодично під тими нальотами цих шахедів, балістики, всього іншого, то люди там десь задумуються, як воно Але віра є, і працювати можна, і можна тут бути, і ці всі речі робити. Тому, ну подивимося, як воно буде, але я все одно я вам кажу, я з оптимізмом, я хочу виключно перемоги, можливо, якісь рішення, коли самі себе. Заводили, що там вернемося в кордони 91-го року, да, воно сьогодні певною мірою виглядає вже не так реалістично, як воно лунало там рік тому. От особливо сьогодні, коли нема тої допомоги, то е е хитатися там змушують певною мірою. Але це питання, і його треба е е вирішити все ж таки з нашими партнерами, щоб ця думка була їх. Щоб не тільки ми про це казали, да? а партньори думали, ну там трошки інші люди в ЛНР, ДНР, може їх там позбутися, і Крим, невідомо, відомо, як він там до них мусить належати чи до нас. Але ну, для нас багато речей принципових. І я тут реально певною мірою, не зважаючи, що, ну, там, з певною критичною направленістю діяльності вищих посадових осіб. Там виступає, я все ж таки розумію, що зворотнього певного шляху у них немає, і вони повинні це теж розуміти і сплатити все світове суспільство. Ну, хто нам допомагає, щоб ця точка зора була загальною, тоді ми це зможемо зробити. Дякую вам, пане Михайле, Дякую. за щирість і за відвертість. Це дуже цінно для нас. Набираємося сили, віри. Кріпимося і продовжуємо боротьбу. По-іншому не може бути. Дякую вам за слава зустріч. слава нам, слава Україні, героям слава.